Зараз ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу. Годину тому тут відбулося урочисте відкриття чемпіонату світу з водно-моторного спорту. Зараз спортсмени змагаються у класі F-250. На території набережної, яку виділили для проведення чемпіонату світу, 48 спортсменів та близько півтисячі осіб. Це обслуговуючий персонал та вболівальники. Четвертий рік поспіль ми проводимо в Тернополі в форматі чемпіонату світу заїзди в класах F500, F250 та F125. Вони відрізняються один від одного положенням пілота в кокпіті і об'ємом двигунів. Найшвидкісніший клас – це Формула 500, він є найпотужнішим. На чемпіонаті світу з водно-моторного спорту Україну представляє спортсмен команди з Дніпра Дмитро Герасименко. Сьогодні зайняв третє місце у класі F250. На кожній гонці в будь-якому випадку якесь хвилювання є. Не вперше. Ми з 2011 року на Європі і на світі ганяємо. З 10-го навіть року. Просто в цьому році в нас мотор інший. Там більше результатів є і є можливість вибороти призові місця. Білорус Сергій Вітвіцький, як і його батько, став водомоторником. І з ним в дитинстві приїжджав на змагання до Тернополя. Тепер і сам бере участь в чемпіонаті. Вода гарна, результат поганий. Я не доїхав через технічні причини, а взагалі траса дуже гарна, комфортна, як на мене. Зараз будемо всю ніч воювати із залізом і вранці в бій. А там же, як карта ляже. Калоян Петров у болгарській команді – механік. Раніше займався водно-моторним спортом, пілот у другому поколінні. Брав участь у чемпіонатах Європи та світу. Зараз я тільки механік працюю. Зараз я працюю механіком в нашому клубі. У нас є молодий пілот Благовест Іванов. Зараз ми маємо проблеми з двигуном, і тому у першій гонці зайняли 9-те місце. Зараз спробуємо вирішити проблеми і завтра побачимо. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.